Дорогі українці, щойно Сенат Королівства Нідерланди, Верхня палата парламенту схвалила рішення про ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Шлях до цього виявився довгим і набагато складнішим, ніж ми уявляли собі на старті цього процесу. Чому так трапилося? Бо Кремль, уражений хронічною українофобією, капостив нам на кожному кроці. Він використовував всі наявні ресурси – гроші, пропаганду, брехню, інтриги, розвідувальні структури, групи впливу. Йому підігрували антиєвропейські популістські сили всередині Євросоюзу, які використовували наявні бюрократичні зачіпки та витворювали нові. І все це робилося з єдиною метою – унеможливити ратифікацію угоди, поховати її та, відповідно, зупинити курс України на воз'єднання з нашою європейською родиною. Саме воз'єднання, бо історично ми були її частиною. До речі, з часів давньоукраїнського князя Ярослава Мудрого та його доньки-киянки Анни Ярославовни, яку буквально вчора Путін намагався на очах всієї Європи викрасти до російської історії. Всі ви знаєте, що на фініші процес ратифікації пригальмувався в Нідерландах. Історична для нас угода виявилася під абсолютно реальною загрозою. І до останнього моменту вся дипломатична команда країни боролася за те, щоб зірки на європейському небосхілі склалися сприятливо для України. В цьому нас підтримували і нам допомагали наші європейські партнери. Щиро дякую за підтримку своєму другу прем'єр-міністру Нідерландів Марку Рютте, нідерландському уряду, національним зборам, Сенату. І від імені українського народу дякую громадянам Нідерландів, які під час нещодавних виборів в масі своїй не підтримали антиєвропейську партію, а натомість делегували владу відповідальним проєвропейським силам. І після виборів в Австрії, Нідерландах, Франції – завершення ратифікації угоди про асоціацію з Україною закріпило позитивні тенденції до консолідації цих проєвропейських сил, які раніше мали певні проблеми внаслідок нідерландського референдуму та Брекзиту. Єдиним фронтом ми отримали важливу перемогу. Єдиним фронтом ми відстояли угоду про асоціацію, дорогу до якої 3,5 роки тому відкрили учасники Євромайдану та Революції Гідності. І вже перший рік тимчасового застосування угоди продемонстрував, наскільки високий потенціал вона має для України. Наш експорт до країн Євросоюзу зріс майже на чверть, на 24,5%. Україна поступово інтегрується в європейську політику в дуже багатьох сферах. Набуття чинності угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі та безвізовий режим з Євросоюзом, який стартує рівно за 10 днів. Це є надзвичайно важливі кроки на нашому шляху до об'єднаної Європи. І ми твердо налаштовані йти до нашої стратегічної мети. Це гарантія нашої свободи, незалежності та територіальної цілісності. Європа – це наш цивілізаційний вибір. І найближчим часом Нідерланди передадуть ратифікаційну грамоту до Брюсселю. А далі Рада Європейського Союзу своїм спеціальним рішенням запустить виконання угоди про асоціацію з ЄС на повну проектну потужність. Слава Європі і слава Україні!